Разом з колегами з «Розумної політики» зареєстрували законопроект, який стосується гарантії належного відновлення і відпочинку українських військовослужбовців. Зважаючи на те, що зміни до закону про мобілізацію не враховували норм про демобілізацію і належні відпустки для наших захисників-захисниць, вирішили виступити з такою законодавчою ініціативою. Коротко розповім про суть, про що йдеться у даному законопроекті. Протягом першого року служби військовослужбовцям надається гарантоване право на 30 днів відпустки. Пропонуємо з другого року служби і всіх подальших років збільшити цей термін до 60 днів, з яких 30 днів надається безперервної відпустки. Інша норма передбачає гарантовані ротації тих підрозділів, які знаходяться понад 6 місяців на передовій. Тобто будь-який підрозділ, який перебував на передовій 6 місяців, має право повернутися у місця постійної дислокації для психологічного відновлення, для отримання належної медичної допомоги, для бойового злагодження і бути заміненим іншими підрозділами. Вважаємо, що це також справедливо, і військові потребують зараз ротацій не менше, аніж відпочинку під час відпусток. Дуже сподіваємося, що не буде працювати у Верховній Раді принцип політичної доцільності, і серед авторів з «Розумної політики» авторство у даній законодавчій ініціативі не стане причиною того, що законопроект не буде виноситися на розгляд у сесійну залу. Тому що цей запит ми отримали безпосередньо від наших захисників на передовій і вважаємо, що стосовно їхніх відпусток і ротацій, необхідно їх ці норми реалізувати у якнайшвидші терміни.